Бажаю Збройним силам України якомога скоріше із перемогою повернутися додому. Бажаю, щоб повертаючись після виконання бойових завдань, вони завжди показували отак от, що означає нуль втрат. Ну і так само бажаю, щоб у них завжди було в наявності сучасні методи і сучасні засоби ведення бойових дій. Наша перемога – це перш за все шанс заявити усьому світі, що існує така країна, як Україна, а не Малоросія або взагалі придаток до якоїсь незрозумілої, потужної, але дуже тупої сусідської країни. Наша перемога – це шанс на майбутнє для наших дітей і онуків.